Привіт, друзі! Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте. На думку Невзорова, для успіху у протестах у Тбілісі активістам не обійтися без автомобільних шин. Журналіст, блогер, режисер та політексперт Невзоров, який перебуває в вимушеній еміграції, написав у своєму телеграм-каналі, без чого не обійтися опозиціонерам у Грузії, які хочуть реального позитивного результату у боротьбі зі злочинними діями влади. Мирний протест – найдурніша форма покірності, сказав Невзоров. Підписуйтесь на телеграм, усі новини там. А ми продовжуємо. Він наголошує, що для перемоги протестувальних які в Грузії мають діяти рішучіше, наприклад, надслідуючи приклад активістів на Майдані. Сьогодні Грузія обіцяла продовжити з'ясування відносин з росагентами в парламенті, уряді та поліції. Імовірно, грузини самі згадають, що діалог з поліцією має бути конструктивним та коректним. Таким його роблять лише автомобільні покришки, сказав експерт. Грузинські поліцейські застосували проти протестувальників у Тбілісі гумові кулі та сльозогінний газ. За кілька годин після початку багатотисячної акції протесту під стінами грузинського парламенту в Тбілісі в поліцію полетіли перші коктейлі Молотова та каміння. У відповідь силовики почали стріляти гумовими кулями, а в людей, що протестують, і поливати сльозогінним газом. ОМВС заявили, що протест вийшов за межі законодавчих рамок про свободу вираження поглядів та мирні збори. А тому поліція була змушена застосувати силу, пише Interpress News. Президент Грузії Зурабішвілі в екстреному зверненні у вівторок із Нью-Йорка, де вона зараз перебуває з візитом, звернулася до учасників протестів проти суперечливого законопроєкту про іноагентів та висловлення їм своєї підтримки. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.